Всім привіт. Всім привіт. Мене звати Іра Васильченко. Я з України. Зараз проживаю в Німеччині. Моя картина «Дочі літа» називається. Я вибрала пейзаж, бо природа дуже в мене надихає і допомагає мені відчути стан дому. Для мене це актуальна тема. І мене це дуже надихає і дає відчуття спокою, да? І якось почути свій внутрішній голос і дає змогу творити більш вільно. Тому я дуже люблю природу і пейзажі. Я не знаю, що ще сказати. Дуже дякую організаторам за цю можливість, за цей конкурс. І до нових зустрічей. Що вас надихнуло на цю картину? Що мене надихнуло? Взагалі це Італія. І от Італія і море мене надихнуло, власне кажучи. Дякую за запитання, бо я трошки розпалювалася. Десь півтори роки назад я почала малювати, як приїхала в Німеччину, бо це також був один спосіб якось заземлитися, да, і почати творити, повертатися до життя. Тому я почала малювати до себе, потім з'явилось дуже багато картин, почала просто дарувати знайомим. І якось так склався шлях, що мене запросили на одну з виставок в Нью-Йорк, до того, що я нікому не розказувала і не там, про те, що я малюю і так далі. І теж там зайняла одне з призових місць. Ну, для мене це був знак, що мені треба продовжувати, хоча я з самого дитинства також любила малювати, творчість. Хотіла в художній університет, але склалось так, що 10 років я працювала в юридичній сфері, бо тоді побоялася малювати і йти за цим. Але зараз вирішила, і взагалі якось так обставини складаються, що життя мені показує все-таки творчість, ну, це мій шлях, і я маю розвиватися в цьому напрямку. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Дуже дякую. Дякую.